Зараз ви тут не живете? Конечно, нет. Я тут одну или две ночи провел. Оно неприятно, когда падает штукатурка. Мешканець аварійного будинку та однієї з найбільш постраждалих унаслідок руйнування квартир Сергій Биткін разом із літньою матір'ю зараз змушений шукати притулку у своїх родичів. Отак виглядит. Вот это такой же в шахтах ставят. Это креп. По той же технологии, что в шахтах. Вот поэтому тут ночевать не следует, потому что небезопасно. Чоловік демонструє ще дві кімнати, де встановлені подібні дерев'яні конструкції, та сподівається повернутися до власного помешкання, де проживав понад 40 років, у разі дотримання обіцянок владою та керуючою компанією діяти оперативно. Не дали впасти плитами, собственно, предотвратили разрушение дому. Не дали впасти плитами, власне, запобігли руйнуванню будинку. Відзначу, що працювали спеціалісти дуже енергійно і, головне, дуже грамотно. На зібрання мешканців аварійного будинку сьогодні прийшло близько 20 людей. Спочатку про стан виконання робіт доповів керівник міського департаменту житлово-комунального господарства Сергій Польовий. Згодом прозвітували представники водоканалу, науково-дослідного інституту будівельних конструкції та керуючої компанії. Всі роботи аварійно-відновлювальні, які потрібно було зробити, вони виконані ще в липні та в серпні. На даний час вже ми проводимо роботу з проєктування ремонтно-відновлювальних робіт на цьому будинку. Тобто будуть виконуватися капітальний ремонт і покрівлі, і мереж. Також ремонт буде виконуватися в під'їздах, в 4 квартирах, які найбільш деформувалися в результаті цих осадок. Ми два рази на сутки проводимо. Ми двічі на день, згідно протоколу комісії, проводимо обстеження своїх систем. В принципі, все нормально, все добре. На сьогодні ми продовжуємо проводити роботи. На сьогодні ми продовжуємо проводити роботи щодо поточного ремонту, котрий пов'язаний із усуненням вірогідних витікань у підвалі будівлі. Місцями виконуємо ремонт покрівлі місцями для того, аби увійти в осінньо-зимовий період та, власне, дожити до моменту початку капітального ремонту цього будинку. За словами Сергія Польового, на серпневій сесії міської ради було ухвалене рішення щодо виділення 650 тисяч гривень на розробку проєктної документації щодо капітального ремонту аварійного будинку за адресою проспект Соборний, 234. До кінця року компанія «Анстройпроект» має оформити цей пакет документів з урахуванням усіх законодавчих норм. Згодом при затвердженні міського бюджету на 2021 рік планується виділити кошти на капітальний ремонт аварійного будинку. Нагадаємо, наприкінці липня мешканці будинку по проспекту Соборному 234 почали бити на сполох через помітне руйнування власних осель. Жителям 4 найбільш деформованих квартир довелося відселитись. У кількох квартирах 3-го під'їзду встановлені підпорки та маячки для дослідження динаміки руйнування. Проведено ряд аварійних робіт на системі водопостачання. Проте, за словами мешканців будинку, наразі відсутня офіційна довідка стосовно причини руйнації будинку. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.